Я вас вітаю, доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, можна починати? У нас кворум уже є. Сьогодні, що там, вчора ми вже почали лабораторки розгрібати і, в принципі, розгрібли. Вчора ввечері я доперевіряв, у мене була 0,2 група. Там все до кінця я доперевірив, що було 12 чи 13 робіт. Ну, всі ж зберегли, бо дедлайн наступив. От. Ну, так, більш-менш нормально все. Там є, звичайно, що є зауваження, але такі вони подробиці просто треба уточнити. Якісь подробиці про функціонування предметної області. В основному це так виглядає. Ну, так що уточняєте і все. Там ми закриваємо це питання по першій роботі. Друга вже підходить. Ну, друга вона повністю на матеріалі першої будується. Так що там проблем не буде. Ну, далі там подивимося, як воно все піде. Значить, так, давайте дивимося. Заключна лекція по УМЛ. Значить, на жаль, ми не всі розглянули діаграми, навіть не всі потрібні діаграми. У нас за бортом залишилась діаграма послідовності. Треба було би так собі сказати, якщо що-то ви десь там в інтернеті знаєте, там вона. Як би сказати, досить зрозуміло. Якщо діаграма діяльності дає нам процес, бізнес-процес за участю людини, там, інших людей і за участю інформаційної системи, то діаграма послідовності дає внутрішній процес в інформаційній системі. От я би так сказав. І вона для цих цілей добре підходить. Значить, там є також плавальні доріжки, актори на них зверху сидять. Або це якісь об'єкти, можливо, класи, там, хто як розуміє. І от вони обмінюються повідомленнями і просять один одного про якийсь сервіс. Це, в принципі, підхід непоганий. Ну, якщо ж буде потрібно, ми ще її розглянемо. Може, повернемося ще. Бо у нас є солідна частина по сервіс-орієнтованій архітектурі. Ну, давайте зараз ми кинемо такий загальний взгляд на весь цей наш УМЛ. І тоді ми мусимо говорити про процес проєктування за допомогою УМЛ. Який він? Що, в якій послідовності має відбутись? Які будуються діаграми, в яких випадках, які виходять на передній план, на яких етапах проєктування, які діаграми? От. Щоб це все пов'язати в одне ціле. Щоб ви бачили це як один процес. І він дійсно описаний у класиків. Ми їх назвемо сьогодні, хто автори УМЛ, хто, власне, приклав зусилля і щось особисте заклав на цю розробку, на цю ідеологію. І вийшов дуже добрий продукт, центральний, можна сказати, такий мейнстрім в проєктуванні. От, він має в собі все, він самодостатній. От, а сам процес називається раціональний уніфікований процес. Якщо ви пам'ятаєте, продукт, який все це реалізує, дозволяє малювати, це Rational Roles, да? А тут Rational Unified Process, RUP так званий, да? RUP, раціональний уніфікований процес, Rational Unified Process. Ну, щоб до нього підійти, ми спочатку пару слів
стосовно ітеративно-інкрементальної розробки. Хтось чув такі терміни? Отакі, ну, розробка нам знайоме слово, а це ітеративно-інкрементальна. Хтось може, ну, орієнтується в цьому, що це може бути? Інший викладач називав такі словосполучення? Не пам'ятаєте? Скажіть, так чи ні? Напевно, ні. Напевно, ні. Да, це важливий момент. Тут, в принципі, теж це такий мейнстрім. І от вважається, що, як правило, якщо типова розробка, вона така без якихось там особливостей. Да-да. Ні, нічого. От, то вона саме так має і виконуватись. От сучасні уявлення про таку типову розробку. От вона має бути не жорстка, а ітеративно-інкрементальна. Що є протилежністю ітеративно-інкрементальної розробки? Є розробка, от, так званий водоспад. Значить, ну, ми навіть його тут не будемо розглядати. Можливо, треба було пару слів сказати, але водоспад, як не дивно, от, вважається, що це погано і так не робиться, ну, це так, як було у короля Густава Адольфа. Значить, от вам перший пункт, другий пункт, третій, четвертий. Ми назад не повертаємося, йдемо тільки вперед. От ми визначили вимоги, потім ми визначили якусь концепцію, архітектуру, потім ми розробили проєкт і йдемо тільки вперед. Значить, наступний етап починається, коли завершається попередній, і ми користуємося результатами попереднього етапу, і у нас нема циклу, у нас є тільки рух вперед. От. Ну, от, як не дивно, це вважається вже якби відсталим, так не робиться, але в наших головах наших особливо чиновників, які часто виступають замовниками інформаційних систем, у них тільки такий водоспадний підхід. От як у короля Густава Адольфа, да, вони вважають себе такими королями, що от я висуваю вимоги, значить, я тут завжди правий, тому що я замовник, і от ви там, ваша справа задовольняти мої вимоги, да? Значить, ніяких заперечень. Це стиль водоспадний, і це є протилежність ітеративно-інкрементального стилю розробки. Ну, якщо говорити про нього, то, ну, от, значить, треба говорити, що у нас є кілька кроків. Ми за один крок все не робимо. Ви ж пам'ятаєте, що ніяка складна система не буде працювати, якщо її запустити без якихось працюючих аналогів. Якщо нема працюючих аналогів, система будується з нуля, вона ніколи не запрацює. І тому робиться кілька кроків. Вводимо поняття ітерація. Значить, ітерація – це міні-проєкт, що є частиною процесу розробки, і у нас є кілька ітерацій, значить, і в рамках ітерації ми використовуємо кілька кроків проєктування різних. Ну, там, концептуальний крок, потім проєктування, можливо, там, розгортання навіть. І потім наступна ітерація. Знову починаємо з концепції і потім проєктування. І проходимо ще раз, потім ще раз проходимо. Нова функціональність додається ітераціями. Ну, от деякі, більшість дисциплін, як правило, включається з числа основних в кожну ітерацію. Ну, дисципліни – це от наші кроки. Ми, от, в принципі, такий базовий процес ми знаємо. От, по-перше, у нас мають бути
концепція, значить, це рівень діаграми діяльності і діаграми прецедентів. Потім у нас йде проєктування, значить, ми все це доводимо до розвинутої діаграми класів. Це вже матеріал для розробника. Ну, а потім у нас такі, якби, кроки вже, коли ми працюємо вже з проєктом, це розгортання і, ну, розгортання – останній крок, і перед цим, ну, можливо, діаграма компонентів, от як фізично воно себе проявляє. От такі от чотири кроки я назвав, ну, вони, зараз ми їх всі розглянемо, як вони правильно називаються. От. Ну, а головне тут, поки що ми не говоримо про конкретні діаграми, ми говоримо про сам підхід. Значить, от як він виглядає. Оцей інтерактивно-інкрементальний підхід означає, що ми йдемо крок за кроком, а потім, якщо треба, то повертаємося на наступний крок. У нас один крок пройшов, це певний цикл, і ми пройшли через ряд дисциплін, які я назвав, оці, наприклад, то це наші різні діаграми, да? Це наші дисципліни. І потім наступний крок, знову ми проходимо через ці дисципліни. І от так крок за кроком намагаємося рухатись. І дивіться, як це виглядає. Плануємо найпершу ітерацію. От цей алгоритм тут розписаний. Найпершу ітерацію, щоб усунути найбільш небезпечні ризики. Значить, найскладніша робота на початку. Потім створюємо детальний план ітерації, виконуємо необхідні дії, визначені вимог, аналіз, проєктування. Ну, тобто, будуємо діаграми, чи приймаємо проєктні рішення тут. Ну, працюємо по ітерації, але у нас функціональність тільки найбільш необхідна, мінімальна функціональність. Мінімальна, найбільш необхідна функціональність. От, обговорюємо, от ми виконали все це, тут ми виконали всі необхідні дії, і обговорюємо результати, які ми досягли, що ми усунули ризики, з'явилися якісь багато нових нюансів, і ми їх теж враховуємо, і у нас тепер ті ризики, що залишились, ми їх тепер будемо на наступній ітерації, ми вже будемо усувати їх, а реалізовані ризики відкидаємо. І переглядаємо план проєкту з урахуванням успіху або невдачі проведеної праці. Тобто створюємо план на наступну ітерацію. Йдемо на пункт 1 і починаємо знову. Ну і так, крок за кроком, ітерація за ітерацією. Ну, питання тут відразу виникає. Значить, ну, як на це подивляться замовники, на такий стиль? І от по моєму досвіду, дійсно, з державними структурами, вони дивляться дуже, ну, погано на такий стиль. Вони хочуть укласти договір відразу на все. Значить, а в даному разі у нас ітерація за ітерацією виходить, що зміст кожної ітерації визначається після попередньої ітерації і фінансується кожна ітерація крок за кроком. Ми не можемо фінансувати все, тому що у нас не визначена функціональність до кінця. Ми приймаємо рішення по функціональності тільки в процесі планування наступної ітерації. Значить, в такому разі ми не можемо укласти відразу договір на всю розробку. Це дуже непокоїть замовника. Він боїться і не без підстав, що його можуть надурити. Почнеться розробка, туди будуть вкладені гроші, а потім він може набагато підняти ціни, тому що жалко вже зістрибувати цієї розробки, коли вона почалась. І він почне торгуватись, він почне завищувати ціни на тій заключній ітерації, що давайте платіть, бо інакше ви все одно нічого не отримаєте. Він боїться, замовник, що так буде, і не без підстав, бо багато таких у нас бізнесменів, що тільки так і будуть робити, 100%. От. Ну, бачите, тут нема довіри, тому вони так підходять. Ну, от, одна велика ітерація плюс дрібні уточнення,
на етапі дослідної експлуатації. Фінансування визначене на проєкт. Отак хотіли би замовники, особливо якісь крупні замовники державні, які бояться, що їх кинуть. От. Ну, тим не менше, от, починати треба з довіри. Да? Без довіри ніякої економіки не буде. Коли ви йдете в банк, то ви вже банку хоч якось довіряєте. Да? Ви не можете взагалі без довіри, ви навіть в банк не підете, не будете там тримати гроші. Економіка без довіри неможлива. Значить, ви мусите подумати про це і подбати, щоб якщо ви працюєте з замовником, ви в якійсь мінімальній мірі все-таки йому довіряли і він вам довіряв. Тоді можливий правий варіант. От він, цей лівий модерністський такий підхід, це часи до 90-х років, і тоді були такі крупні проєкти, панували, тоді американці літали на Луну, це був величезний на місяць, да, величезний інформаційний проєкт також. От, і, наприклад, ну, СССР теж були величезні айтішні проєкти, як не дивно. І я приймав участь і разом з Сергієм Федоровичем. Там Сергій Федорович був відповідальним виконавцем цього проєкту для військово-морського флоту, для всього СССР. І наші розробники їздили по СССР, їздили в Мурманськ, їздили в Петропавловськ-Камчатський, в Владивосток. От, і там вирішували питання по проєкту. Це був величезний проєкт, називався він «Юпітер». І коли, от є така легенда стосовно нього, коли Сергія Федоровича спитали, а правда, що «Юпітер» – це мільйонна тема? І він відповів, правда, по числу виконавців. От. Так от, ці часи відійшли в минуле. У нас зараз багато дрібних, не дуже великих проєктів, які розробляються зовсім по-іншому. От, у нас, от зверніть увагу, таких величезних проєктів мало. Їх, ну, Фейсбук хіба що, да? От іще там є такі самі співставні. Ну, правда, ми виходимо на якийсь національний, міжнародний рівень, ми про це будемо говорити. Але коли ми туди виходимо, то система не єдине ціле, а вона складається з багатьох маленьких підсистем, ну, менших підсистем, які якось там взаємодіють. Вже не як одне ціле це виступає. Ми не можемо собі дозволити таку глобальну розробку на всю країну, єдина система. Там, от. Ну, міністерство тримають різні реєстри. Оце максимум зараз. Значить, тепер у нас є проєкт модерністський. Ну, це часи модернізму, коли у нас були дійсно великі такі розробки в усьому, в культурі, от, в техніці. Ну, от тоді були світові війни, да? Такі от дійсно тотальні, да? Такі як Перша, Друга світова війна. От, були часи нафти і газу, ну, газу і зараз у нас нафта і вугілля дуже важливо, залізниця – це також така вона, як сказати, крупномасштабна структура. Часи модернізму, вони минули, зараз такого нема. От зверніть увагу, що ніхто із письменників не пише великих романів, як «Війна і мир» там, чи щось ще таке. От хіба що Забужко там намагалась написати товстий том. Ну, правда, я його так і не читав. По-перше, мені нема куди ставити таку товсту книгу, як «Музей покинутих секретів». Тому я її не купив і, ясно, не читав. Просто нема коли. Великі романи нема кому читати, нема коли їх читати, це читачам, а письменникам нема коли писати такі величезні романи, тому що треба гроші постійно. От. І тому зовсім інша література стала. Це також постмодерністська література. Там є різні інші принципи у постмодернізму, але це важливо, це важливо. Навіть от в області ЄРП є такий напрям
постмодерна ERP. Постмодерна ERP. Це значить, що вона не єдина монолітна система, вона складається з частин, які якимось чином взаємодіють. Є основна частина і є допоміжні частини, які взаємодіють з основною. Вона вже не монолітна, не монолітна. І наші системи також не монолітні. Навіть великі системи, вони існують, але вони складаються з частин, які взаємодіють між собою. Ну от, значить, стосовно розробки, кожна ітерація планується і фінансується окремо і послідовно. Окремо, крок за кроком, ідемо і нарощуємо функціональність. От, на кожній ітерації мета – зробити найбільш корисний, достатньо великий крок. Ну, логічно, да? Це постмодерністський проєкт, так званий. От так ми бачимо постмодернізм в нашій області. Тобто цей постмодернізм, він дійсно проявився і в техніці, і, зокрема, в інформаційних технологіях. Досить таки фундаментально. Ви ж бачите, що приклади у нас є. І от, аби сформулювати це все, як нам працювати, як нам жити, от як нам вести розробку, значить, 11-13 лютого 2001 року, да, це було давно, от дехто ще й не народився, мабуть, тоді, на гірськолижному курорті, бачите, це лютий місяць, це самий сезон, якщо зараз, ну зараз вже так воно йде до весни, хоча я їздив оце в вихідні в Липець, там прекрасно, ще можна кататись і кататись. От. Але вони трошки раніше зібрались, ще в першій половині лютого, на гірськолижному курорті Юти зустріли 17 представників різноманітних нових методологій проєктування, розробки програмного забезпечення і сформулювали так званий маніфест гнучкої розробки, Agile Manifesto. І коли ми хочемо собі полегшити життя, то як і в КАП-теоремі, пам'ятаєте КАП-теорему, ми можемо посилатись на цей маніфест гнучкої розробки, Agile Manifesto. От. І от він так от формулюється, я його зачитаю. Значить, ми постійно відкриваємо для себе досконаліші методи розробки програмного забезпечення, займаючись розробкою безпосередньо і допомагаючи в цьому іншим. Завдяки цій роботі ми змогли зрозуміти, що перше, 4 пункти – люди і співпраця важливіші за процеси та інструменти. Добре. Працюючий продукт важливіший за вичерпну документацію. Третє, співпраця з замовником важливіша за обговорення умов контракту. І четверте, готовність до змін важливіша за дотримання плану. Ну, от тепер треба добре подумати над цими 4 пунктами, тому що ми, якщо хочемо полегшити собі життя, то ми кажемо, так все, не треба займатися процесами, інструментами, документацією, не треба торгуватись за контракт, треба на все погоджуватись. От. І яке дотримання плану? Слухайте, от це все якісь давні часи, зараз ніхто не дотримується плану. Якщо ми так підійдемо, то нам буде повна труба, я вам зразу скажу. Тому що ми ще в кінці цієї лекції пару слів скажемо, що таке дотримання плану, це альфа і омега, це взагалі. З вами ніхто не буде працювати, якщо ви не будете дотримуватись плану. Якщо ви вчасно не видасте потрібний результат. Це саме головне. Так що дотримання плану має місце, але також ніхто не відміняє те, що справа. От дивіться, останній рядок. Хоча цінності, що справа важливі, ми все ж цінуємо більше те, що зліва. Значить, крім дотримання плану, треба мати готовність до змін. Ну, узгоджившись з замовником, змінити план. Крім дотримання умов контракту, важливіша співпраця з замовником. Це не значить, що ми повинні забути про умови контракту. Зовсім не значить. Працюючий продукт
у нас найважливіший, але також вичерпна документація, ніхто її не відміняв. Просто на першому місці стоїть працюючий продукт. Якщо документація на другому місці, це не значить, що її більше не існує. Так же? Вона існує, і про неї теж треба дбати. Ну, от процеси, інструменти, ну, щоб ми були, ким би ми були десь в процесі інструментів. Ну, ясно, що нам треба також дбати про наші процеси, наші інструменти. В кінці кінців це особисті проблеми розробника, але без інструментів розробник нічого. Нічого, відразу скажемо. Так же ви з цим погодитесь. Значить, люди і співпраця, відносини з замовником важливіші, але процеси, інструменти також важливі. Так? Значить, а от тут виходить, що на першому місці люди і співпраця. Те, що я говорив, без довіри немає жодної економіки. Має бути якийсь перший мінімальний рівень довіри. Окей, так? Да? І тепер ми, оце така арт-підготовка, да? Значить, от такі основні принципи. Оце ітеративна інкрементальна розробка. Вона стосується, не стосується безпосередньо ML, вона стосується будь-яких процесів розробки. Навіть якщо ми кажемо, наприклад, давайте ми спроєктуємо літак, да? Новий літак, суперджет, якийсь там стелс чи щось іще таке суперсучасне. Або ми спроєктуємо підводний човен, там все одно, або ми будемо обслуговувати, ну, проєкт, наприклад, політ на Марс, да? На Марс, уже місяць нам не цікавий, давайте злітаємо на Марс, то все одно оце проєктування, воно буде підлягати от таким от принципам agile, да? Agile, значить, гнучкий, от принципам agile. І сьогодні серйозні розробки саме так і ведуться, тому що інколи трапляються і замовники, які це розуміють. Нам важливо, щоб замовник це розумів і погоджувався. І тоді встановлюються відносини довіри, і успішна розробка має місце. Бачите, тут без довіри жодного кроку неможливо. Тут будь-який з чотирьох пунктів тримається на довірі, те, що ми узгоджуємо з замовником, те, що йому потрібно на наступному кроці. Якщо треба, ми переписуємо договір, ми укладаємо додаткову угоду, і це йде вже як залежна величина, а не так, що от написано в ТЗ, давайте виконуйте, і інше вас не має цікавити, бо те, що там написано, от виконуйте інше, і нас, і вас, воно не має цікавити. Це не підхід. Значить, він не працює. Якщо є певні зміни, певна немає інформації, певний досвід з'явився, значить, можливо, треба переглянути договір і укласти новий, або додаткову угоду. Ну, це ж механізми існують. От. Якщо є довіра, то це все можливо. От. На жаль, у нас були дуже великі завжди проблеми з цією довірою. Ну, інколи все-таки питання вирішилось. Ну, от дивимося, значить. От, ну, перше, треба сказати, звідки взявся UML. Ну, от є у нас Object Management Group. Це консорціум, не комерційне об'єднання, консорціум, це не корпорація, не плутайте, і це не холдинг, це консорціум, тобто добровільне об'єднання, некомерційне об'єднання для вирішення якихось ідеологічних питань. От, значить, воно займається розробкою і просуванням об'єктно-орієнтованих, цей консорціум, і просуванням об'єктно-орієнтованих технологій і стандартів. Ну, об'єктна орієнтованість – це не панацея, але важливий напрям. Да? Значить, і ми маємо там учасників, от вони перелічені, всі відомі фірми: Hewlett-Packard, значить, Sun Microsystems, Apple, American Airlines,
От, ну, тут менш відомі, Data General, може ви не знаєте, що це таке, я не знаю. Значить, це було все давно, уже у 89-му році вони об'єднались з консорціумом. Це вже така старина, що ви не уявляєте. А для мене це не старина, мені вже було там, скільки вже років, ну, 35, мабуть, да? В той час. От. А, так що я вже не сприймав це як сиву старину. І це з'явилось, з'явилось. Я пам'ятаю, як з'явився у Емель, я тоді працював в Міротеху, і прибігає якийсь керівник і каже, так, все, зупинили всю розробку, сідаємо, пишемо документацію, от, от так, так, так і так, от дивіться, от є тут от, така діаграмка, от ви їх малюєте і описуєте те, що ви робили до сих пір. Значить, це як пожежа розповсюдилась, раптом раз у всіх УМЛ всі зрозуміли, о, таке все ж об'єктна орієнтованість, класно, як, і от ми тепер будемо так от це проєктувати. Ну, дуже було сприйнято позитивно, дуже позитивно. Це були якраз роки, ну, скажімо, 95-й, 96-й, от ці роки були тоді. Ну, 97-й, бачите, ну, може, 97-й, дійсно. От 97-му вже сформульовано, що от Unified Modeling Language – це стандарт, прийнятий Object Management Group. От. Значить, ну, і інші розробки. Ви їх знаєте. От Корба, наприклад. Ми ще не говорили про Корба. Чи говорили трошки. Ну, це вбудовано в кожну операційну систему. І тоді ми можемо працювати зі сторонніми бібліотеками, ми знаємо, де лежить яка потрібна нам функція. От якщо ви інсталюєте собі програмне забезпечення, то ви маєте інсталювати також якісь стандартні модулі, вони реєструються в операційній системі, і далі можна їх використовувати всіма прикладними програмами. Це забезпечує Корба, ну і Microsoft, як завжди, мав альтернативну технологію, був у них COM, DECOM, зараз це забезпечує .NET. Ну, от йдемо далі. Systems Modeling Language. Ну, мова для моделювання технічних систем, а у нас що були не технічні? Ну, от програмне забезпечення тут моделюється, да? А отут моделюються різні технічні системи. Наприклад, бойлер. Да? От він гріє воду, там більше, там менше. От. І він там то виключається, то знову починає гріти так, щоб була більш-менш стала температура в водній системі. І в якійсь будівлі чи в комплексі будівель він підтримує гаряче водопостачання. Автоматично. Значить, ну, як от, ну, бойлер. Ну, бойлер у нас в квартирі стоїть, це примітивний апарат, да? А вже бойлер для сауни. Я от позавчора в Филипці там мені показував цей спеціаліст, спеціально провів екскурсію, бойлер для сауни, там досить велика сауна, і там 7 насосів. Вони управляються одним автоматом. І якщо відключається електрожилення, то воно все одно працює. Воно далі може працювати. От. Ну, тепер Business Process Model and Notation, BPMN. О, ми знаємо, що таке BPMN. Чули, правильно, да? От. Це для малювання бізнес-процесів. Окей, це все авторство ОМЖ. Вони затвердили. Business Motivation Model. Ну, це щось мало знайоме. І я до кінця цього теж не розумію. Це модель мотивації. Модель мотивації бізнесу. Як це можна зрозуміти? Ну, там є власники, є ті, хто впливають якимось чином на розробників, є цілі, от, хто які цілі підтримує.
От такі от речі. Це цікава тема, але вона трошки опинилась збоку. Я не знаю, може, ми її розглянемо. Коли будемо розглядати оце, оце сервіс орієнтований. Service Oriented Architecture Modeling Language, SOA ML. От такий мій улюблений продукт. Я би хотів, щоб у нас вистачило часу його розглянути. І от в складі SOA ML тоді доведеться подробніше розглянути Business Motivation Model. Ну, бачите, які заумні такі напрями і, в принципі, корисні. Корисні. Тому що BPMN, це ми всі користуємося, SOA ML, ну, це виглядає також як дуже корисна справа. І от вона тут описана трохи. Да? От, от тут все про SOA ML написано. Ну, ми, хотілося б, щоб була у нас повноцінна лекція на цю тему. Я постараюся, щоб так і було. Бачите, який об'єктно-орієнтований світ. От він так, от це те, що затверджено. Ну, от бачите, тут останній пункт 2012 рік, вже теж досить давненько, і от вони активно працювали, і, мабуть, ще щось затвердилось, що тут не війшло. Треба подивитись в Вікіпедії, що там ще додалось за цей час. Я думаю, що вони на місці не сиділи. ОМЖ відома і активно працює і зараз. І зараз. ОМЖ – відома організація, так само, як В3C. В3C тримає в руках інтернет, стандарти інтернету, а ОМЖ тримає в руках нові об'єктно-орієнтовані розробки. І бачите, вона затверджує такі важливі речі, як UML, наприклад. І от воно в часі, як, от як UML розвивався в часі. Це дуже цікавий малюночок. Дуже цікавий. От. І ми бачимо, що 2008 рік UML 2.2, тут останнє, да, останній піск моди. Ну, чесно кажучи, ми не розбирались ніхто з UML 2.2, нам би впіхнути в голови студентів хоча б якийсь 2.0, да? От тут UML 2.0, от він 2005 року. Ну, класіка, розумієте, вона не старіє, класіка не старіє. Якщо ми малюємо діаграму, наприклад, там прецедентів або діяльності, то нам треба, щоб це було дуже просто. Якщо воно дуже просто, воно не потребує розвитку. От воно таким залишається довгий час. Ну, є така підозра, що от дуже простий апарат діаграми, наприклад, діяльності, і вам його достатньо буде на довгі роки. Тому питання про розвиток UML гостро не стоїть. От тут чим 2.2 відрізняється від 2.0? Ну, чесно кажучи, важко сказати. Да? Я з цим не розбирався. От. Але ми на рівні 2.0 працюємо і непогано виходить. Це треба студентам. Це дуже корисно для дипломних проєктів. І для, якщо вони будуть приймати участь потім у крупних проєктах, то якраз це буде потрібно. Ну, як сказав мій син, який працює в дата-арті, що ну, для маленьких проєктів ці засоби проєктування, типу UML, не потрібні, а для великих проєктів все одно цього буде недостатньо. І треба це глибше вивчати. От тоді, можливо, UML 2.2 і піде використання. Ну, я хочу звернути на цій схемі, звернути вашу увагу на наступне. Тут у нас що, менше хвилини, давайте переконектимося. І я вашу увагу зверну. Так. Так, шаримо наш лекційний екран. Значить, ну от дивіться, я хочу звернути вашу увагу, що були інші технології, були інші підходи. І от
Оце OML-09, OML-01 була технологія OMT. Значить, OMT. Значить, це те, автором чого був такий вчений Рембо. Да? От Рембо пишеться отак, як тут от я виділив, це насправді читається як Рембо. Ну, не той Рембо, що із лука збивав вертольоти в Афганістані, це інший Рембо. Значить, потім у нас є Якобсон. У нього була своя технологія проєктування, ООС вона називалась. ООС, от, і от Якобсон. От він, да? От. І ООС ОМТ, бачите, ОМТ 94, ООС 94. І був ще у нас Граді Буч. Буч найвідоміший. От він, да? Буч. Тому що він написав книгу, і в 78-му приблизно році вона з'явилась в СССР. Об'єктно-орієнтоване проєктування і програмування з примірами з C++. От вона у мене і зараз є, тут десь на полосі лежить, прямо переді мною стоїть. Це дуже відома книга, вона справила величезний вплив на радянське програмування, ще це 78 рік, ще, та ви що, до 91-го року ще було багато років. От. І це був переворот в умах, так само, як і структурне програмування, саме в той час, 78-й рік, вийшла теж перша книжка по структурному програмуванню і об'єктно-орієнтовані підходи до проєктування і програмування. Оце один і той же практично рік, ну, з інтервалом не більше року. І це був переворот в умах радянських програмістів. Це просто, ну, цікаво було спостерігати, як люди все кидали, бігли в магазин купляти цю книгу, розшукувати по всьому місту, тому що книжка дефіцит, звичайно, не так, як зараз. І якщо у вас в руках є така книжка, то ви король. Ви просто, ну, дуже сильно просуваєтесь вперед у вашій професійній діяльності, якщо ви дістали цю книжку. От. Ну, потім з'явились інші книжки, все це стало популярним. От. І всі ці три названі діяча, Буч, Рембо, Якобсон, відмовились від своїх власних розробок на користь спільної розробки. От цей факт засвідчений. Бачите, Unified Process, от він, Unified Process. Вони всі вклали свої розробки, уже тоді був OML у Буча, да? І вони всі вклали свої розробки, відмовились від власних напрямків, щоб створити, ну, уніфікований процес і відповідно OML. Значить, от таким чином ця історія відбувалась. Це для всіх нас урок, що ви маєте інколи поступитись власним задля спільного. От, і вони так зробили. А є таке питання, як ця книга могла вийти у 78-му році, якщо мова C++ вийшла у 83-му? З примірами C++. Ну, чекайте, так, там прямо в заголовці є. Ну, зараз я знайду цю книжку. 78-му. Знаєте, так і було, але це, ця подробиця, може, я чомусь там помилився, але, ну, так, тут її нема. Букс. Так. Ні, щось сходу я не можу її знайти. Ну, дійсно, в заголовку там точно було з примірами C++. Так і було. Так. Так. Цікаво було дійсно побачити.
Так. Доступ. Граді Буч. А ну, зараз ми цю загадку вирішимо. От вона у мене в руках. Об'єктно-орієнтований аналіз і проєктування з примірами приложень на C++. Так, второе издання. Значить, дивимося на руки. Так. Що тут у нас? На цій сторінці року нема. От тут воно є. Значить, ну, те видання, яке у мене в руках, воно пізніше видано, в 98-му році. А от тоді, от, дійсно, в 78-му це було. Так, так, второе видання з приложення на C++. Так, дійсно. Ну, це загадка залишається. Значить, те видання, яке у мене в руках, 98-го року. От. І тут в заголовці дійсно стоїть з примірами приложень на C++. Книга, так. А може тут внизу 94-й рік вказаний. Так. Ну, от перша дата, яка тут вказана, 94-й рік. Може, все-таки воно пізніше було видано і написана ця книга трохи пізніше. Коли ви кажете, з'явився C++? У 83-му. Да? Ну, тут у нас вказано видання 94-й рік, і це, мабуть, теж не останнє. Не останнє. Вже, ну, іноземне видання, Гісон Вейлі, Лонгмен, от, значить, The Regional English Language Work has been published by Edition Wheeldy, Лонгмен, Incorporated, 1994. Значить, це теж вже якесь там 10-те видання. Ця книга у всьому світі, вона дуже відома. Це дійсно було переворотом, але ви не вважайте об'єктно-орієнтовані підходи панацеєю. На сьогодні вони підважуються. Є вже у нас інші підходи, які здаються більш ефективними, і якщо вдасться, то ми до цього дійдемо. Трошки поговоримо. Ну, це те, що стосується УВЛ, це різні, воно включає в себе RDF, UVL і діаграми, от, які відображають взаємозв'язки і більш гнучко, ніж об'єктно-орієнтовані схеми. Значить, у нас є ця інженерія знань, от вона тримається зараз на таких речах, як базові словники, і мова ОВЛ, структура даних РДФ, в принципі, про це теж треба говорити. Це наступний крок після об'єктно-орієнтованих підходів, які були в свій час, цей підхід був революцією і переворотом в умах. Це 100%, можливо, 78-й. У мене враження, що це було в один рік, 78-й рік, або, може, 79-й, ну, не більше різниця. От. Але, можливо, я вже помиляюся, я вже такий старий, що ще жив у ті часи, то мені вже, як кажуть, це цвинтар мені пише прогули вже давно, да? Що пам'ятаю ще ті часи, коли з'явився УМЛ. От. Ну, це дійсно була революція в умах. От. Ну, тепер, ну, от тут історія, значить, трошки наведена, і бачите, що до 97-го року було придбано багато фірм, і таких, які також розробляли ці підходи, якось намагалися щось придумати. От вони тут перелічені, і самі, значить, і Буч, і Рембо, і Якобсон, вони ж, по суті, теж були такими. Ну, Буч, у нього, якби, центральна така гілка, тому що УМЛ, бачите, він
придумав назву UML ще раніше, і воно перейшло в мову далі, вже нижче пішло. А Unified Process – це те, що внесли всі внесок. І от те, що вони потім придбавали, отут воно десь на рівні 97-го року і відбулось. Да? Далі пару років, і вже у нас з'явився повноцінний UML. Уже в 2000 році ми його вже мали, да? Мали, вже повністю користувалися. А оцей епізод в Міратехов – це був десь 98-й рік, я думаю, отак. Бачите, як пожежа воно розповсюдилось, відразу перейшло із Сполучених Штатів прямо, ну, це ж була українсько-швейцарська фірма, так що швейцарці це принесли. От. Як пожежа, ну, буквально за рік охопила весь світ ця пошесть. От. Ну, от бачите, тут щось розвивається незалежно, от хтось своє продовжує розвивати, Executable UML, XUML, щось тут OOS, а, мабуть, від OOS воно якось відпочкувалось, ну, тут це не намальовано, ну, дуже цікавий малюнок, його вивчати і вивчати. Тим більше ще мати під рукою Вікіпедію, то взагалі от цікаво. От. Ну, такий епізод, дійсно, от він дуже повчальний, слухайте, ну, по-моєму, українці не здатні на такий подвиг, як оці американці продемонстрували. От у нас кожен все своє, кожен самий розумний. Так, теж неправильно. Да? Ну, от з правила програмної інженерії, вони такі, от, як тут написано, розробляти ітеративно, керуючись ризиками, от те, про що ми говорили з самого початку, управляти вимогами, використовувати компонентну архітектуру, це теж нам знайоме, дивіться, ну, про вимоги ми ще не говорили, а оце все нам знайоме, да, моделювати програмне забезпечення візуально, о, ну, це теж, ми ж вже знаємо, це все ми йдемо по правильному шляху, постійно перевіряти якість, контролювати зміни і підлаштовуватись. В хорошому сенсі, да? Підлаштовуватись. От теж нас закликають підлаштовуватись. Ну, нічого поганого тут нема. Якщо ти з ким ви працюєте, це не Путін, а якийсь інший діяч, то, можливо, треба підлаштуватись під його проблеми, якщо це замовник. І це все розумно, те, що він каже. Значить, обидві сторони мають підлаштовуватись. От. Ну, тепер ще такий якби епізод, який демонструє от, необхідність власне розробки якогось проєкту. Ну, можливо, вам це і так очевидно, що так, проєкт має бути. Ну, справа в тому, що невеликий проєкт не потребує проєктування. І це факт. І така практика, і ми тут нічого не зробимо. Не потребує проєктування, і на цьому економиться час. Якщо ж великий проєкт, то тут уже не покрутишся і доведеться займатися проєктуванням. Ну от вам дивіться приклад, коли проєктування проявилось як потрібне. От така реальна ситуація. Є у нас замовник, він сформулював вимоги. Для того, щоб реалізувати ці вимоги в якійсь системі чи систему доробити, можливо, то у нас є два програміста. Ну, назвемо їх, один із них Дмитро, а інша Дарина. Ці імена не випадкові. Це кращі програмісти, з якими я співпрацював, да? Але у них не було такого епізоду. Такі епізоди схожі, як я тут описав. Оце надто рання розробка. Да? Вони трапляли з іншими, а їх я просто взяв імена. Значить, це конкретні є прізвища у них, я їх прекрасно пам'ятаю, прекрасні програмісти. Так от, уявимо собі два програмісти. От вони вислухали ці вимоги уважно, да? Вони мають здійснити розробку. І от проєкт Дмитра, в голові Дмитра залишився, да? Він собі уявляє, як чи що, він не хоче не з тим узгоджувати. Так само діє Дарина. У неї в голові
проєкт Дарини, який відрізняється від проєкту Дмитра, вона собі уявила по-іншому. Головне, вони між собою нічого не захотіли обговорювати. Це два проєкти. І далі, значить, вони реалізували всі свої наробки. Значить, код Дмитра несумісний з кодом Дарини. І ясно, у кого позиції слабше, ясно, що у жінки вони слабші, ніж у чоловіка. І ясно, що один із варіантів має бути відкинутий, тому що його легше написати з чистого аркуша, ніж підлаштовувати, переписувати, підправляти. От. І тому код Дарини викидається на смітник, значить, тому що він несумісний, а Дарина бере і звільняється в результаті, тому що вона образилась. От така печальна історія, і вона от в чистому вигляді її не було, тому що я як технічний директор намагався запобігати таким ситуаціям. Я дійсно слідкував, щоб, не дай Бог, хтось там самостійно не проводив якусь лінію розробки. Ідеологічно мала вона бути в одних руках. І я тримав, як міг, це все в одних руках, щоб ніхто самовільно не вів розробку, як він хоче. От. А тут, видно, керівник упустив цей момент, упустив. І вона пішла в різні сторони. І це самі печальні наслідки, які тільки можуть бути, коли ви втрачаєте талановитого розробника. Це дуже погано для фірми. Це такий удар, що ви не уявляєте. От. Значить, і це було тому, що вони не створили спільний проєкт. Спільний проєкт. От якби після бесіди з замовником вони сіли і склали цей проєкт, якимось чином там просто написати в Word-і, от найкращий, найпопулярніший апарат проєктування – це Word, Microsoft Word. От його використовувати в першу чергу. Хоча би його. От, і вони могли це зробити, вони не зробили. В результаті от було то, що зверху, а якби вони робили правильно, вони б узгодили проєкт, розробили і кожну свою частину, коди були б сумісні. От. Така от історія. Значить, у нас є антипаттерн, да? Зверху у нас антипаттерн. Як не треба робити? От не треба отак от робити. От. Ну, тепер давайте вже конкретніше до раціонального уніфікованого процесу. Значить, те, що у нас на малюнку, це представлення. Значить, ми маємо проєкт, це складна система, він може бути представлений, цей проєкт, в різних, якби, в різних баченнях, да? Представленнях. Представлення прецедентів, які у нас прецеденти, да? Які у нас процеси, розв'яли, розмалювали процеси, ви вже це робили, да? Потім, з точки зору проєктування, от діаграма класів, там, послідовності, можливо, теж. От у нас тут представлення реалізації, це ми вже здогадуємося, що це таке. Це от на рівні діаграми компонентів або артефактів, розгортання. Що конкретно нам потрібно, як, ну, це розгортання у сенсі компонентів, як класи пакуються в файли, бібліотеки, виконувані якісь модулі, компоненти. Да? Тут у нас реалізація – це компоненти, пов'язуються з компонентами. Да? Ну і от тут у нас представлення розгортання – це вже, як би мовити, на місцевості. Да? От приміщення, от тут принтер, тут сервер, от на сервері таке-то програмне забезпечення. Все, як ми з вами вже знаємо, ми малюємо розгортання. Останнє представлення, ну це лише представлення, да? Тут можна ще по-іншому підійти. Ну ми знаємо, що складна система має кілька структур. Да? От, складна програма також має структуру, там процеси, функції, от, статична структура класів, от, щось іще. Ну у всякому разі ми її представляємо в різних баченнях. І так тут. 5 представлень системи. І ми вже з цього багато чого знаємо. От. Ну і можна ще
моделі, сказати моделі. От чим моделі відрізняються від представлень? Ну, чесно кажучи, от я скільки не думав на цю тему, я нічого не придумав. Можна сказати, що це моделі. Ну, тут у нас трошечки більше. Модель тестування з'явилась, да? Інші всі нам знайомі. Значить, модель тестування втиснулась між реалізацією і розгортанням. Ну, це вже якби не просто, як ми представляємо систему. Модель тестування не представляє систему, вона представляє процес тестування, да? Якимось чином. Ну, тому вона не входить в представлення, але вона входить в моделі. Значить, як там, я не знаю, до речі, як будувати модель тестування, ви мене спитаєте, а я нічого не відповім. Ми туди не маємо змоги глибоко залізти. Хоча дуже цікаво, як це так. Іще модель. Це входить в раціональний уніфікований процес, наче входить. А де ж воно в діаграмах УМЛ? Ну, нема такого. От, вимоги. А де у нас вимоги? Тут є вони. Нема вимог. У нас є прецеденти, функціональність. Оце є, так. Да. А вимоги трошки інші. Воно не входить в УМЛ. А де у нас тут структура даних? Нема структури даних. У нас де тут це наша улюблена ER-діаграма? Нема, вона не входить в УМЛ. Бачите, багато чого в УМЛ не входить. Хоча воно нам дуже потрібно. Так що тут це дуже повна, найповніша система проєктування, вона самодостатня. Це УМЛ і раціональний уніфікований процес. Але багато важливих речей в нього не входять, як не дивно. ER-модель не входить. Це взагалі так би, гаплик повний. Да? Тим не менше, це найкраще, що у нас на сьогодні є. Значить, от тут все описано, модель проєктування, реалізації, модель аналізу. Ну що тут модель тестування? Давайте розберемося. Модель тестування містить опис виконання системного та інтеграційного тестування компонентів моделі реалізації. Тобто на рівні компонентів це те, що на вході моделі тестування, компоненти, да? Включаючи сценарії тестування. У нас є сценарії тестування, які, як правило, будуються на основі прецедентів. Ну, правильно, тут же є зв'язок. От модель тестування, оце стрілочка, якраз от вона, тут її так просто не намалюєш, от якраз вона каже, що модель тестування також залежить від прецедентів. Ну, в принципі, у нас така зовнішня структура, ви побачите, пишеться user story, потім test cases, і потім ці test cases тестуються. І якщо чесно, то ці речі наче виходять за рамки безпосередньо от, моделі системи, програмної системи. Вони зовнішні. Модель тестування, сценарій тестування, воно зовнішнє по відношенню до системи. Тому от на цій моделі представлення, да, тут нема тестування. От. Ну, от тепер тут деякий перелік діаграм УМЛ, вони, як сказати, деякі нам знайомі, да? Деякі нам не знайомі. Ну, знаєте, якби ми зараз сіли ще абсолютно всі, які тут хоча б, їх насправді ще більше. Ну, і хоча б ми оці не розглядали. Да? Якби ми їх розглянули, ми б ніколи не сунулись з мертвої точки, а нам треба вже виконувати і третю, четверту роботи, нам треба бухгалтерський облік, нам треба багатосегментний облік, рухатись вперед. Ми застряли на цьому. От що таке interaction діаграм, interaction, ну, діаграма взаємодії. Тут у нас є ще діаграма послідовності, interaction діаграм, вони названі як, ну, однаково, да? Ну, можливо, так, interaction і перекладається. Ну, от є ще діаграма станів. Діаграма станів, зрозуміло, що це таке, але от воно, ну, рідше використовується, рідше. І до кінця я не знаю, чому вона жорстко необхідна. Ми розглядаємо те, що жорстко необхідно, нікуди ти не дінешся від цих діаграм. А тут діаграма станів може бути, може не бути. Ну, клас діаграм,
компонент діаграм, деплоймент діаграм, ну так, да, це нам знайоме. Значить, бачите, тут більшість знайомих, але деякі речі незнайомі, і це ще не весь список. Насправді список десь штук 15 включає. Ну, от, і там багато незнайомих нам діаграм. Так що, якщо вам по життю буде це потрібно, значить, берете, починаючи з Вікіпедії, і доведеться самостійно вам розбиратись. Але ми хоча б даємо основи. Університет же не може дати всі знання, але дає такі основні поняття, щоб ви знали мейнстрім, де знаходиться. От. Ну от, бачите, тут перелічено, чого нема в представленні, яких представлень нема на самому першому малюнку. Ну да, от так от воно. Ну, я би не сказав, що це недосконалість, ну все одно на це треба зважати. І вже сам павер-дизайнер або ентерпрайз-архітект, вони додумують ці речі і малюють свої представлення, наприклад, вимог. І представлення вимог в павер-дизайнері дуже сильно відрізняється від представлення вимог в ентерпрайз-архітекті. Ми про це ще поговоримо з вами. Там уже немає єдиної ідеології, як отут в раціональному уніфікованому процесі. Ну, от ще у нас цикли, фази, ітерації. Ну, от всю послідовність можна в такій таблиці представити. Тут у вас повна інструкція, що коли використовувати. І зверніть увагу, що ну, тут йдуть діаграми прецедентів, діаграми послідовності, кооперації, різні діаграми. Ви бачите, ми їх навіть не називали, але вони там є. Діаграма кооперації, вона це якби модифікація діаграми послідовності. Та ж сама інформація в іншій формі. Тут у нас вже з'являється нижче діаграма класів, діаграма станів. Так, да? Ну, а тут у нас оцей момент іде розробка. От тут, коли закінчується фаза уточнення і модель аналізу, модель проєктування, вже от вони зроблені, створені, от у цю щілину влізає кодування. От тут реалізується проєкт уже в коді. Після цього він існує в коді, і тоді у нас актуалізується модель реалізації тестування. І далі ми можемо створювати вже діаграму компонентів, що з цього вийшло, подивитись, і розгортання. От, значить, заключний, знову ми перемальовуємо діаграму прецедентів, значить, класів, ще одну версію створюємо, да? Ну, компонентів розгортання в самому кінці. Значить, я звертаю вашу увагу, що тут передбачається оновлення діаграм постійно, да? Постійне оновлення. От тут, наприклад, можливо, оновлення діаграми прецедентів. І так само інших там діаграм. Весь час, якщо ми зробили щось, ми постійно оновлюємо. Таким чином, чим ми більше зробили, тим більше нам постійно треба оновлювати. Ну, це ви маєте пам'ятати, коли ви кажете, давайте побільше діаграм зробимо. Ну, зробіть, будь ласка, тільки тоді всі їх треба буде постійно оновлювати. Чим більше ви їх передбачите, тим більше вам доведеться оновлювати. Так само, як і документацію. Давайте напишемо вичерпну документацію, там 200 сторінок. Ну, напишіть, тільки тоді вам треба буде її переписувати постійно. От. Про це треба пам'ятати. Так що документація має бути ледь достатньо доброю, да? Ну, а моделі має бути мінімально необхідна кількість. Ніколи не замахуйтесь на максимум. От. Ну, от така от змістовна табличка. І тут тепер оці дві таких схемки, оця і наступна, вони потребують продумування. Да? Не просто так. От наші ітерації вертикально проходять. Ітерація проходить через багато дисциплін. Ну, якщо все це почитати, то, значить, у наші дисципліни, от вони, business modeling, requirements, analysis and design, ну,
реалізація, власне, тестування і деплоймент. Це все наші дисципліни. І через ці дисципліни проходить, в принципі, кожна реалізація. Тільки десь цих дисциплін може бути або в більшому об'ємі, або в меншому. Якщо бізнес-моделювання на початку грає велику роль, то в кінці воно дуже має вже малу роль. Трошечки треба бізнес-моделювання, це діаграма діяльності, от ці речі, так? Значить, прецедентів, можливо, от, то бізнес-моделювання, от воно на початку грає велику роль, а в кінці вже менше. От. А навпаки, розгортання грає на початку ніяку роль, майже ніяку роль, а в кінці дуже велику роль грає. От. Значить, от такий приблизний малюнок. Значить, у нас йдуть тут ітерації. Оці от цикли, інкременти, можливо, це, да? Як у нас? Ітерації, інкремент – це ж одне і те ж, правильно? Да. У нас є ще великий цикл. Так, ми зараз його побачимо. А поки що ми на цьому малюнку ми все розуміємо. Да? Тут нема нічого незрозумілого. У нас вертикальні стрілочки – це наші ітерації або інкременти. Да? Ну і от ми пройшли цей шлях спочатку до кінця. От тут ми рухаємося по цій лінії дослідження, уточнення, побудова, розгортання. Ми рухаємося поступально, поступально. Ну от тут ще цей малюночок, ще раз він перемальований, фактично той самий малюнок, тільки тут додався цикл, великий цикл. Значить, ми провели розробку, потім ми передихнули і можемо ще раз цю розробку провести, аналогічну розробку, ще додати цілий букет функціональності. Хоча ми тут на кожній ітерації додаємо дрібну функціональність, а тут ми додаємо крупну, це нова версія, принципово відмінна від попередньої. Значить, у нас додається великий цикл, от, зовнішній цикл. Да? Ну, а тут ті самі ітерації, на етапі дослідження, де тут у нас? От дослідження, тут одна ітерація вийшла, уточнення – дві ітерації. Ну, от уточнення тут вже передбачені. Дійсно, дослідження – одна ітерація. І тут вона передбачена одна. А от уточнення вже, тут у нас зверху дві ітерації, і тут у нас багато ітерацій. Ну, розумно, да? Що отак воно йде. Значить, уточнення, побудова, тут вже у нас багато ітерацій. От. Але ми рухаємося поступально в межах великого циклу. Потім цикл завершився, ми випустили нову версію продукту, і тоді вже ми працюємо, думаємо над новим циклом. У нас ще тут віхи такі, якби, дорожня карта, і тоді у нас мейлстоуни, так звані. Мейлстоун, значить, камінь, який позначає відстань. Ну, от ці мейлстоуни, тут у нас сформульовані цілі життєвого циклу, тут у нас визначена архітектура, тут у нас і має місце початкова працездатність. Да? Значить, це такі віхи. І випуск продукту, це остання віха, випуск продукту. Значить, от так можна ще представити. Представлення віх, да? Або мейлстоунів. Оце і є мейлстоуни по їхньому. От. Можна ще уявити собі такий підшипник, що у нас є великий цикл. От тут ця зовнішня оболонка крутиться, великий цикл. А коли вона крутиться, то ці маленькі кульки, вони крутяться швидше. Да, і це от є ітерації. Тут у нас крутяться ітерації всередині, а обертається великий цикл тільки один раз, а ітерації крутяться часто. Їх вони багато разів покрутились. Да? Розуміли цей механізм. От. Ну, от ідеологія UML, от вона вся тут. Вірніше, це мова йде про раціональний уніфікований процес. Досить розвинута ідеологія. Інші системи проєктування, вони не мають такої розвинутої ідеології.
не мають. Просто якщо ми це добре зрозуміємо, то ми зрозуміємо взагалі в проєктуванні багато чого. Але над цим треба подумати, самим собі відповісти на питання. Я тут все розумію, тут ясно, де тут ітерація, де тут інкремент, де тут цикл, як вони тут взаємодіють. Я довго над цим думав. Я кілька років читав цей матеріал, а потім я побачив, що я його до кінця не розумію. Я сів і став над ним просто думати. Поки я не придумав, трошки не підкоректував, далі не рухався. І от зараз воно хоча б само собі не протирічить. Да? От нижній малюнок відповідає верхньому малюнку. Ну, це непрості речі. Непрості речі. Значить, над ними варто подумати. Щоб ви побачили, що ви це розумієте. У мене це не відразу відбулося. Ну от, значить, тепер трошки інша тема. Тут ми трошки поговоримо про раціональний уніфікований процес, а може інший процес, але нас цікавить взагалі процес розробки, як в цілому він тепер виглядає. Ну от, якщо брати з точки зору спеціалістів, які потрібні, ким ви хочете бути, як у Маяковського, да? Всі роботи хороші, вибирай на вкус. Так і ви. В області IT у вас от такий вибір, як я виділив. Да? Системний аналітик, консалтинг, тут його навіть відмінок відповідний не вдається поставити. Проєктувальник, програміст, тестувальник, системний інтегратор. Значить, і от всім є робота, всім є робота. Хтось підключається раніше, хтось пізніше. Ну, бачите, все воно проходить так поступально. Значить, ну от системний аналітик – це архітектор, самий-самий головний. Тут у нього визначає вимоги, діаграма прецедентів, тут самий концептуальний рівень. От, потім проєктують бізнес-процеси, ну це консалтинг. Консалтинг. Вони займаються бізнес-процесами, те, що ми казали, у нас є в КПІ ІПСА, от вони спеціалісти в цьому. Значить, це теж важлива область. От. Вони можуть провести реінженірінг, запропонувати кращі процеси. Ну, добре, ну от тут у нас проєктувальник. Значить, він доводить проєкт до діаграми класів, да? От. Ну, от тут окремо виділено, що вона розробляється. Тут згадується діаграма послідовності, треба буде все-таки в якійсь формі вам її дати. Значить, от тут уже у нас йде повністю розробка, і от розробка діаграми компонентів, хто робить для програміста, вона робиться, чи програміст її робить. Це питання відкрите, це вже дрібниця, яку можна вирішити потім. Значить, або спочатку проєкт розташування класів в компонентах, або програміст малює те, що вийшло. Тут є два варіанти підходу. Ну, в принципі, ніхто дуже не акцентує на тому, який тут правильний. Ну, вважається, на даному малюнку спочатку діаграма компонентів, потім написання коду. Можливо, і так. Ну, от програміст-кодер, бачите, він далеко не самий головний. І якщо згадати там Віктора Суворова, що танкіста, який іде в бій, підтримує ззаду порядка 80 військовослужбовців, то тут така сама картина. Програміст, який пише код, його підтримує ціла зграя або колектив інших спеціалістів. Бачите, що не тільки кодер тут важливий, а є багато інших. От у нас тестувальник. Ну, чомусь мені хочеться тестувальника з'єднати з архітектором, який формулює вимоги, прецеденти. По суті, це ж тестуються вимоги, правильно? Тестуються прецеденти. То чому вони не об'єднуються? Ну, відповідь я не можу зрозуміти, але по факту.
Так, у нас вже тут справа добігає кінця поступово, 10 хвилин, треба швидше. Так, є, да? Зараз я запущу презентацію. Значить, от та думка, на якій я зупинився, вона виглядає так, що чому системний аналітик, архітектор не є тестувальником? Ну, слухайте, ну це ж образа гонору, як поляки кажуть, або ще є таке слово, його військові використовують, западло, да, западло. Це значить, що ця робота нижче моєї гідності. От, ну, в тестуванні дуже багато роботи, треба витрачати купу часу на це. Який же архітектор, він же ж біла кость, він не повинен стільки часу витрачати, як потрібно тестувальнику. Значить, тестувальник завжди внизу піраміди ієрархії, а архітектор самого верху. На жаль. На жаль. От, хоча справедливо було б їх з'єднати. От. Ну і системний інтегратор, тут мова йде про такі фізичні речі, як мережа, кабелі, протоколи, от, там, права доступу, домен, оці всі речі. От, це вже встановлення системи, і в принципі є також спеціалісти, які спеціалізуються саме на цьому, на розгортанні. От там є навіть фірми, які виключно цим займаються. Це поставки обладнання в першу чергу, ну і монтаж всього-всього, що треба, в тому числі і встановлення всіх прав доступу, мережі і так далі. От. Тут своя область. Бачите, ви можете обирати, як люди молоді, у вас все попереду, ви можете обирати будь-яку спеціалізацію. Це супер, як прекрасно. Боже, якби я був молодий, як би я працював тут з задоволенням. Ким би я був, я навіть не знаю. Ну, зараз я десь навіть не можу. Я працював тут практично на всіх позиціях. Да? Був я і програмістом, багато що програмував, і тестувальником, і архітектором. От, зокрема, це система регістрів. Ну, ясно, що ну, проєктувальник, от діаграму класів я ні разу не малював, чесно кажу, ні разу. От тут у нас провал. Значить, ну, системний інтегратор теж там ми встановлювали багато чого. От, так що я працював практично на всіх позиціях, крім проєктувальника. Ну, може, я не розумію, але якщо я доводив архітектуру до працюючої системи, то, мабуть, функції проєктувальника теж були у мене в якійсь формі. Да? Ну так, йдемо вперед. Значить, ще одна така невеличка тема, цікава дуже. Значить, жаль, що тут у нас ще ну, 3 сторінки, може встигнемо. Давайте спробуємо встигнути. Мова йде про те, як типова аутсорсингова фірма виконує agile проєкт, аутсорсинговий проєкт. Які там типові процеси? Значить, ну от тут прочитайте текст, значить, тут я зараз вже не буду читати, я буду коментувати малюнки. Значить, ви прочитати завжди можете, що таке спринт, що таке фіча, що таке баг. Це все, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, так же? От цікавий момент питання грошей, ну, коли це взаємовідносини групи проєктувальників, групи розробників і замовника. Так от тут питання грошей не настільки критичне, як питання строків і дотримання обіцянок менеджера-замовнику. От те, про що ми кажемо, дотримання умов контракту. Воно не настільки важливе, так, але тут воно виходить на перше місце. Значить, навіть те, що вам треба скільки грошей. Ну, якщо вам треба більше грошей, ну, от вам додамо гроші, якщо ви обґрунтуєте як слід. Ну, ми додамо гроші, не проблема, але ви повинні вкластися в терміни. Це просто, ну, як альфа і омега. Ви повинні вкластися в терміни. А темпи розробки досить високі. Все орієнтоване на високі темпи розробки. Значить, ну, от
способи, види проєктів з точки зору фінансування. Тут є навіть в тестах, це так що уважно прочитайте, fixed price, зрозуміло, це ми підраховуємо ціну зарані, скільки треба часу тих чи інших спеціалістів. Dedicated team – це команда надається в розпорядження замовника і оплачується відповідно. І він її взяв там на 3 місяці, значить він її оплачує 3 місяці, команду розробників. І робить з нею, що хоче. Ну і погодинне надання спеціаліста. Якийсь спеціаліст, типа консультант, він на півдня приїхав, йому ці 4 години оплатили. Ну не йому, а фірмі, звичайно. От. А сам, ну от тут... От тут ролі в проєкті розписані, бачите, є така роль тім-лідер, тім-лід ще називають. Це не є посада, це роль. Роль – це той розробник, який сам є розробник, і він вникає у всю розробку кожного учасника проєкту, кожного розробника в проєкті. Він в курсі, він спілкується зі всіма, от він зі всіма спілкується, да? Він лідер, реальний лідер. Він тримає в голові, спілкується зі всіма і проводить єдину лінію. Проводить єдину лінію. Оце ключова людина. У нас є project manager, також він, у нього свої функції, він спілкується з замовником. Ще тут є у нас delivery manager, він також спілкується з замовником. Ну, є системний архітектор. І цих ролей може не бути в простих проєктах. Систем архітектор може не бути. Ну, от. Ну, проєктувальника може не бути. Ну, я вам скажу по секрету, тільки нікому не розказуйте, що в нескладних проєктах взагалі нема проєктування. В простих проєктах нема проєктування, і воно не потрібне. Ми починаємо відразу з коду або з структур даних. От. Ну, насправді ми починаємо з тест-кейсів. От проєкту може не бути, а що буде в самому мінімальному випадку? Значить, в мінімальному випадку будуть, значить, так звані user story, десь тут воно пізніше, да, user story і test cases, отут вони. Quality assurance, вони пишуть user story. Як працює, в принципі, user. Да? А потім з'являються test cases. Оце буде обов'язково. Це навіть в самому простому проєкті має бути. Ну, у нас не самий простий, у нас типовий проєкт. Да? Значить, ми, що там у нас вже пару хвилин. Ну, доведеться скомпати. Оце от. Ще я підкреслю, що співробітники фірми, такої аутсорсингової фірми, ну, наприклад, як DataArt, да? Вони одночасно кожний приймає участь у кількох проєктах. У кількох проєктах. І він може виступати в різних ролях. Десь він архітектор, десь він тестувальник, а десь він там кодер просто, да? От. І це якраз корисно спеціалісту побути в різних ролях. От. І так воно і є. В одному проєкті він тім-лід. Ну, тім-лід, він важко якби шариться, він важко шариться. Треба все-таки, щоб тім-лід був стабільний. Да? Ну, якщо він кодер, то він може бути на одному проєкті кодер, на іншому він там архітектор, можливо, якщо він потрібний. Да? На третьому він іще іншу роль якусь відіграє. Якийсь може бути і project manager також, який шарить свою зайнятість. От. Ну, от тут все розписано, як виконується ітерація. От, вона вся тут виконується. Ну, на що треба звернути увагу? Вже ми завершуємо. От. Значить, звертаємо увагу, що тестування відбувається одночасно з розробкою, одночасно з кодуванням. Ще не все готове, ще середовище не готове, а тестування вже відбувається. Це робиться для економії часу. Час дуже важливий, темпи розробки дуже високі. Значить, для економії часу ми тестуємо нові
модулі, новий функціонал, навіть якщо середовище для цього функціоналу ще не готове. Значить, якщо йде розробка всього на світі, то ясно, що щось вже готове, щось не готове. Значить, незважаючи на це, тестування відбувається одночасно з розробкою. От. Оце от важливий момент, і тут є над чим задуматись. Ну, а інше все рутина, тут все ясно, в принципі, відсилання релізу замовнику, тестування релізу може замовник виконувати. Ну, от іще я звернув увагу, що починається все з user story і test cases. Без цього навіть простий проєкт не виконується. Без, ну, тест кейси, ну, вони обов'язково будуть, навіть на самому простому проєкті. Ну, от, значить, іще можна сказати, що от кількість у нас в проєкті от так от відбувається, що спочатку у нас хвиля доданих робіт на день, а тут у нас хвиля закритих робіт на день. Значить, ми ясно, що тут є певний лаг, тому що треба цю роботу виконати і треба час на це. От так воно виглядає. Тобто два піка. Ну, в цей період між цими піками у нас іде інтенсивна розробка. От, значить, ну, наче я там тест організував, значить, наступний тест десь я дивлюсь. Де він тут? Ага. Секундочку. Увійдемо. Так, і я покажу, що тут же є тест, все нормально. Так, от у нас тест, тільки ви ж не плутайте. По-моєму, тест 4, да, тест 4, уніфікований процес. От. Тут є тест 4Z, але там одна людина заочник, заочниця, студентка, вона його проходила, і її результати тут збереглись, тому я його не можу видалити, не можу переробити. От. Хай тест 4Z всі з буквою Z так і зберігаються. Далі вони теж будуть, нікуди не дінуться. А у нас тест 4. Значить, от доступний до 24.02, от, значить, все, як завжди, тест готовий для використання. Значить, ну, от, от так от. Значить, у нас ще сьогодні з 01 групою заняття, ну, там всі лаби, ті, що, ну, перша лабораторка особливо, її я підчистив, вона все перевірена, так що ви дивіться і відразу будемо підправляти, там за 5 хвилин можна підправити і поставити оцінку. Якщо у когось стоїть 0, то це не страшно. Ми можемо прямо протягом лабораторки це все поставити на місце, щоб була оцінка. Окей, да? Все? Можна прощатися з вами? Ну, все, тоді до побачення. Дякую, до побачення.